Радбез ООН не ухвалив резолюції Росії, в якій засуджено удар по Сирії. На екстреному засіданні, яке скликала Росія, за проголосували сама Росія, Болівія і Китай. Проти було 8 голосів і четверо утримались. Як заявила постпред США Нікі Гейлі, посилаючись на Дональда Трампа, США готові завдати по Сирії нових ударів, якщо Асад знову застосує хімічну зброю.